Зустрічайте черговий сюрприз від фестивального руху «TV Start». Творчий конкурс «Фестиваль TV Start» та конкурс краси «Start Mini Models Україна». Фестиваль відбудеться з 27 по 30 травня 2021 року. Затока «Чорне море». Конкурсна частина програми, різноманітні заходи, відпочинок на морі, відмінна анімація не залишить байдужими нікого. Офіційний готель фестивалю – комплекс «Рута» «Resort and Event Hotel» – найбільший сімейний готель на Одеському узбережжі, відзначений блакитним прапором. Все це та багато іншого зроблять перебування учасників та гостей фестивалю незабутнім. З питань участі звертайтесь до оргкомітету конкурсу. «TV Start» і «Рута» – це супер круто!